сталося, прибігли до нас тут і починають робити ці справи. Під це, друзі, хочу додати, крім тих тітушок, зараз в Одеській міськраді вони встановили такі самі барикади, бетонні блоки за так званим київським проєктом. Чого ця банда задумалася тут ставити з краном, перекривати всі під'їзди, всі входи, те саме зараз відбувається в Одесі. От щоб люди не змогли встановити народовладдя, щоб робити перепони. Але нам ці перепони, ви знаєте, хай роблять, що хочуть, ми все одно туди зайдемо. Так чи ні? Так! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! На жаль, чудова Дніпропетровщина теж бере приклад таких дій. І вони зараз облраду укріплюють тим, що вони поставили там забори, вони поставили там нібито наметове містечко без строкової підтримки влади. Там нікого зараз немає, але забори, колючий дріт, містечка. Ну, це, знаєте, це є фантазія когось, кому це близьке, оце колючі дроти, оце все, ну, нічого нового. Зайдемо і туди, так чи ні? А зараз, друзі, я хочу запросити жінку з Білоцерківщини, яка має вірш, прочитати нам чудовий вірш. Прошу привітати її оплесками.